Добрий вечір. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні субота, 1 серпня. Спочатку коротко основні теми випуску. На Миколаївщині успішно втілюють життя програму об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Місто Очаків – лідер в цьому напрямку. Ми слухаємо положительні відзиви і далі будемо працювати в цьому напрямку. Новини з полів. Збирання ранніх зернових в Миколаївській області виходить на фінішну пряму. Про це поговоримо далі. Свято для дітей учасників АТО та вимушених переселенців зі Сходу. Отже, ми розпочинаємо наші новини. На Миколаївщині успішно втілюють життя програму об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Одним з лідерів в цьому напрямку є місто Чаків. У 2010 році люди об'єдналися та спільними зусиллями почали наводити лад в житловому фонді. За цей час зроблено чимало подробиці у нашому першому відеосюжеті. Вже зараз члени об'єднання співвласників багатоквартирних будинків з посмішкою згадують 2010 рік. Тоді люди не знали, як на практиці буде діяти ОСББ. Було багато запитань. Втім, очаківці ризикнули, прорахували всі за та проти. Об'єднались ми, тому що коли ми були раніше, відносились до ЖЕКу, нам ніяких умов не було. У нас тут не производились ніякі роботи. А зараз деньги, которые люди собирают, сдают, оплачивают квартплату, мы имеем возможность сделать ремонт. Так мешканці будинку спільними зусиллями відремонтували водогін, замінили старі труби на металопластикові. У підвальних приміщеннях поставили залізні двері. Дохід об'єднання – близько 5 тисяч гривень. Це квартплата, яка залишається в розпорядженні самих людей. За 5 лет мы сделали очень много для нашего дома, это руками и жильцов, мы выходим на субботники. Сейчас у нас заканчивается реконструкция старых окон, мы перевели уже 5 подъездов в пластиковые окна, мы поставили свои двери, как вы сами видите, с кодовыми замками, на каждой двери табличка, какой подъезд, по какой. Вот. Ну, конечно, очень тяжело в том, что наш город маленький, в нашем доме проживает 172 человека, вот. Из них очень много пенсионеров, безработных, поэтому тариф мы на свое жилье мы не можем поднять. Також за кошти мешканців будинку наймаються робітники, двірники та садівники. Територія поруч з будинком завжди прибрана та охайна. Люди, в свою чергу, привчаються до порядку. Зробили в під'їздах ремонти, в трьох, окна в трьох під'їздах поставили, цоколь отремонтували. Ну, в общем, дуже багато. Сделано. Ну, еще, конечно, работы много. Эти понакрывали подъезды. Много здесь. А как же? Очень, очень. Мы старые жители, например, очень увидели результат хороший. На майбутнє очаківці планують тільки поліпшувати стан будинків, замінити вікна у під'їздах, ДНД, електропроводку та каналізаційні системи. Ми слухаємо положительні відзиви і далі будемо працювати в цьому напрямку. Зараз в Очакові нараховується 83 об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Це майже 80% від загального житлового фонду міста. В стадії розробки – долучення до ОСББ ще декількох об'єктів. Це вже, будемо говорити, потрібно йти в ногу зі часом, тому що ті старі представлення об експлуатації зданий і сооружень, вони вже повинні бути якось по-другому розглядатися. Ніхто не говорить, що ОСББ – це панацея всіх бід. Вот будет день, вот пойдут люди дальше в этих всех вопросах, и может быть какие-то существовать и другие организации. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко, Зачакова для телевізійних новин Миколаївщини. Державні допомоги за єдиним зверненням – тема навчального модуля, що відбувся в Департаменті соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Відразу зазначимо, що захід для соціальних працівників та волонтерів відбувся в рамках школи соціальних знань, створеній при управлінні. Тут їх вже близько 2 років навчають механізму надання державних допомог за єдиним зверненням. Метою цієї школи є навчання як спеціалістів нашої системи, так і мешканців міста, мешканців нашої області щодо нагальних питань, які хвилюють наше населення. Цього разу присутні ознайомились з особливостями взаємодії з демобілізованими учасниками АТО і членами їхніх сімей при проявах посттравматичного стресу. Також їм була надана інформація щодо змін у порядку призначення житлових субсидій та пільговому забезпеченні.
Я думаю, що ці заходи дуже для нас важливі, тому що на сьогоднішній день ми опинилися в скрутному становищі. Тобто ми повинні людям розповідати про те, яку допомогу ми можемо надати, що для цього потрібно зробити. А на даний час, військовий час, який у нас настав, ми знаходимося і працюємо з людьми, які приходять з зони АТО. Тому ми повинні теж знати, як спілкуватися з цими людьми і яку допомогу ми можемо їм надати. Такі заходи систематичні і проходять останньої п'ятниці кожного місяця. Ганна Стаднік, Ігор Дорошенко, ТНМ. І до новин агропромислового комплексу збирання ранніх зернових в Миколаївській області виходить на фінішну пряму. За оперативними даними, збір ранніх зернових завершено на площі 775 тисяч гектарів, що становить 98%. Намолотили понад 2 мільйони тонн зерна. Одним із фаворитів хліборобських перегонів є Баштанський район, який і минулі роки збирав високі врожаї. Баштанський район має 145 тисяч гектарів сільгоспугідь, з них 120 тисяч рілля. У сільському господарстві району зайняті 74 товариства, 362 фермерських господарства, більше 3 тисяч одноосібників. Під цьогорічний врожай восени було засіяно 53 тисячі гектарів озимини. Навесні досіяли ще 10 тисяч гектарів ярової групи. Баштанські аграрії по раннім зерновим вже віджнивували і досягли врожайності близько 30 центнерів на гектар. На сьогоднішній день збирання ранніх зернових у нас закінчено, валовий збір отримано 177 тисяч тонн, це трошки менше на зв'язку із погодними кліматичними умовами, де були до 20% потері. Нині робота в полі триває, аграрії готують ґрунт під новий врожай. Олександр Молодцов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Подивитись новини і до інших тем. Пункт тимчасового перебування іноземців незабаром відкриється на Миколаївщині. Таких на території України лише 3, але для протидії незаконній міграції іноземців цього було замало. На Миколаївщині в середньому за рік виявляють близько сотні незаконних іноземців. Але, за словами начальника управління Державної міграційної служби Миколаївської області Володимира Іванова, таких людей значно більше. Просто відповідним структурам не вдається вчасно виявляти мігрантів через недосконалі системи. Проте, за наявності такої установи, можна буде для пошуку таких людей виділити значно більше сил. Новий пункт тимчасового утримання іноземців побудували у Вознесенському районі. Великі приміщення, просторі санвузли та зручні їдальні. У пункті все відповідає європейським стандартам. До того ж, окрім тих людей, які повинні тут працювати за штатним розписом, в установі знаходитимуться ще й психологи та юристи. Під час вибору місця будівництва на користь Вознесенського району зіграв інший чинник. Я вважаю, що це моя особиста думка, що Миколаївська область, вона територіально розташована таким чином, що зручно із Одеси, із Херсону, із Кіровограду, із Запоріжжя вести сюди людей. І тим більше, що тут військове містечко. Пункт тимчасового утримання розрахований на 100 мігрантів. Тут вони знаходитимуться не більше року. За цей час суд виноситиме рішення стосовно ув'язнення таких людей або депортації на батьківщину. Наталя Приходько, Денис Іванов, Даніл Сліж, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом у світі відзначають день боротьби з торгівлею людьми. Останнім часом це поняття набуло нового змісту. Якщо раніше йшлося про сексуальне рабство, то сьогодні воно вібрало в себе широкий спектр форм – від трудової експлуатації до нелегальної трансплантації органів. Торгівля людьми є одним із найсерйозніших злочинів проти людини, який має як економічні, так і соціальні, педагогічні, психологічні причини. Низький рівень життя, бажання заробити – а також нездатність адекватно оцінити пропозиції роботи від прихованих работоторговців. Такі причини називають правоохоронці. Естественно, ставити вот такие рамки, человек вынужден уже не по своей воле заниматься тем видом деятельности, который ему навязывают. Естественно, отбирая при этом при всем все заработанные денежные средства, содержание непосредственно потерпевшего в скотских условиях.
Торговці людьми пропонують своїм майбутнім жертвам привабливі можливості працевлаштування. У багатьох випадках особа дізнається про дійсні умови договору лише після своєї появи в місці призначення. Там відбирають паспорт, вдаються до фізичного та психологічного насильства. У 2012 році миколаївські правоохоронці затримали групу осіб, які вербували неповнолітніх. Наразі злочинці вже покарані. Подискували несовершеннолетних дітей, оформляли незаконним путем їм документи на вивоз за границу і вивозили за пределы государства з целью дальнейшего їх попрошайничества на території другого государства. В цьому році в стадії відпрацювання два кримінальних провадження. Слідчі збирають матеріали, опитують свідків. Підозрюваним світить позбавлення волі строком щонайменше до 8 років. Злочин – торгівля людьми, зазвичай прихований. Його жертви не хочуть згадувати і переповідати пережиті ними жахіття. Тому в роботу підключаються психологи. Наталя Приходько, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Завтра, 2 серпня, з нагоди Дня високомобільних десантних військ Збройних сил України в Миколаєві відбудеться мітинг «Реквієм. В'єднання сила» на честь воїнів-десантників 79-ї Миколаївської окремої аеромобільної бригади. Захід розпочнеться о 9:30 за адресою проспект Героїв Сталінграду, 72. Це зупинка вулиці Шкільна біля КПП військової частини. Запрошуємо всіх миколаївців до участі в урочистостях. Тим часом для дітей учасників АТО та дітей переселенців влаштували справжнє спортивне свято спеціалісти Центру фізичного здоров'я населення. Про враження дітлахів від побаченого дивіться далі. Фізкультурно-оздоровчий захід «Олімпійський літ» у реабілітаційному центрі пройшов на ура. Діти військовослужбовців та учасників АТО, а також діти вимушених переселенців з Луганської та Донецької областей з задоволенням долучилися до акції. Нам все дуже сподобалося. Дякую тим, хто організував це. Дуже все класно. Ну, мені подобалося, що була спортивна програма, тому що... Я не знаю, що говорити. Мені спортивна програма подобалася. Захід розпочався з показових виступів вихованців спортивної школи номер 1. Перед юними глядачами виступили призери чемпіонату України, майстри спорту з акробатики, які вразили учасників своїми виступами та майстерністю. Далі діти прийняли участь у спортивному флешмобі, в якому під веселу та запальну музику вони виконували вправи ранкової зарядки. Після хлопчики та дівчатка змагалися у силі, спритності та швидкості. Воно допоможе їм просто адаптуватися і ближче познайомитися один з другим. В них видно в очах блиск задоволення. Вони бачать, що вони не байдужі для всіх, що їх оточують любов'ю. Такі заходи необхідні. В цьому заході приймають участь і працівники центру «Спорт для всіх». І в призи виставили це відділення Національного олімпійського комітету. Я думаю, що дітям такий захід сподобається. Загалі захід пройшов у добрій та дружній атмосфері. Наталя Приходько, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітники Головного управління Державної служби ДСНС України Миколаївської області ходять в гості до дошкільнят. Аби вберегти дітей від можливих небезпек, вони організовують інформаційно-розважальні заходи. Один з таких відбувся у дитячому садочку номер 29. На дитячому майданчику зібрали вихованців дошкільного навчального закладу, аби розповісти про небезпеку, яка може підстерігати дітлахів через необережне поводження з вогнем або у разі виникнення пожежі. В таких встречах мы хотели бы рассказать и предупредить о опасностях, которые могут встретиться в жизни у детей. До цього дня дошкільнята навіть не знали, що таке пожежний щит і що на ньому зберігається. А ігрова програма була організована таким чином, щоби діти, покладаючись лише на свою уяву та нехай дитячу, але логіку, могли самотужки відгадати, з якою метою пожежники використовують різноманітні предмети і засоби – кірку, лом, лопату, вогнегасник. Дітки ознайомилися з тим, яким інвентар використовують рятівники в своїй пожежній роботі. Пограли в ігри, розгадували веселі загадки, конкурси. Діти залишились задоволеними їх з подарунками, з гарним настроєм і з гарними враженнями про цю цікаву зустріч.
Працівники Головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій в Миколаївській області протягом наступних місяців проведуть аналогічні заходи у всіх, без винятку, дитячих садочках. Адже вкрай необхідно звернути увагу малюків на дотримання елементарних правил пожежної безпеки, аби в подальшому з ними не трапилось лиха. А на завершення зустрічей діти обов'язково вивчатимуть на пам'ять номер телефону рятувальної служби. Як казав відомий кіногерой, на всякий пожежний випадок. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Як побороти економічну кризу і отримати нові тролейбуси без залучення коштів з міського бюджету, добре знають у Миколаївелектротрансі. Силами співробітників тролейбусного депо відновлюють рухомий склад підприємства і випускають на лінії оновлений пасажирський, який може позмагатися у спритності з новенькими мінськами. За останні два роки на підприємстві повністю відремонтували і поставили на колеса три тролейбуси, які до цього радше нагадували купу металобрухту. Працівники депо не приховують, що така робота потребує немало зусиль, але результат того вартий. Силами спеціалістів депо, управління, втратя определені, як говорять, средства, ми встановлюємо тролейбуси ЗІУ-9, которые произведены еще в 1988-90-х годах прошлого столетия. Зараз підприємство не в змозі купувати в достатній кількості новий транспорт для міських перевезень громадян. Тому на підприємстві і вдалися до новаторського підходу. Так як новий підвіжний состав стоїть дуже огромних грошей, сучасний МАЗ, який у нас за мною, значить, цей тролейбус на даний момент стоїть 6 мільйонів 200 тисяч. Для порівняння, аби повернути до життя списані тролейбуси, знадобиться до 250 тисяч гривень. Тож така робота забирає не тільки багато зусиль, а й часу. Тому до процесу долучилися активісти інтернет-спільноти «Електротранспорт Миколаєва». Узнав, що буде встановлюватися даний тролейбус, і вирішив звернутися до адміністрації підприємства для того, щоб вирішили його покрасити. Вот. Администрация предприятия пошла навстречу и сказали, что как только троллейбус будет восстанавливаться, уже начнутся покрасочные работы, позовут. Павло каже, що в першу чергу робить це для городян, щоб миколаївці мали змогу пересуватися містом у охайному електротранспорті. До речі, в Миколаєві вже курсує трамвай, пофарбований силами активістів. І ця машина теж згодом вийде на маршрути нашого міста. Наталія Якобсон, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок новини культури – поринути у світ образів, відчути стан зміненої реальності, довіритись власним внутрішнім відчуттям, пропонує автор виставки трансового живопису Ігор Вдовиченко. Більше півсотні своїх робіт він представив у виставковому залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв. Ігор Вдовиченко – яскравий і незвичний художник. Запросив миколаївців першими познайомитися зі своєю експозицією трансового живопису. Писати почав рік тому і одразу чесно зізнається, що не вміє малювати. Говорить, що знаходиться в стані зміненої свідомості і створює те, що відчуває. Девиз этой выставки в действительности все не так, как на самом деле. Я действительно, я сижу, я одеваю наушники, включаю музыку, там, любимый Pink Floyd или что-нибудь еще. И я себя отпускаю полностью, я могу рисовать три часа, вот просто меняя реальность на холсте. Действительно, то есть мне нравится, было такое, стало такое. Вот куда рука потянулась, туда и беру. Вот я не манерничаю, так оно и есть. Занурюючись у світ незвіданого стану, він пише пейзажі почуттів і відчуттів. Відсутність досвіду і художньої майстерності компенсується справжністю і щирістю зображуваного. Для нього шлях самопізнання і відчуття нового світу – це художня передача своїх емоцій і хвилювань на полотні. У творчості Ігоря Вдовиченка активно підтримує його родина – дружина, донька і син, рідні та друзі. Вони його надихають і намагаються не заважати створювати нові картини. Вообще, правда, мама помогла этому. Папа начал очень грустить, уходить куда-то в депрессии. Мы начали волноваться, уже думали, что же делать. А мама купила папе кисточки. Мы сначала пошутили над этим, что это юное дарование, рисовать будет. Вот. Но как-то вот у него началось, и он, знаете, с каждой картиной ему как-то легче и легче было. То есть мы приходим домой, он рисует, и он уже с хорошим настроением. На виставці представлено 57 робіт, кожна експонується вперше. У них зібрано багато знаків і символів, істин, подій, почуттів. Тут кожен знайде для себе щось своє. Что точно скажу, что это не оставляет равнодушным, что здесь есть, ну, наверное, для каждого.
есть книги для каждого. Ну, например, та же Библия, да, она и для тех, кто малограмотен, и для тех, кто очень искушен во всем. Также и здесь, я думаю, каждый найдет то, что найдет отзвук. Трансовий живопис сьогодні активно розвивається, привертаючи увагу світових галеристів і колекціонерів. І жителі Миколаєва першими отримали таку можливість доторкнутися до цього актуального напрямку в мистецтві. Виставка трансового живопису Ігоря Вдовиченка буде представлена до уваги городян протягом тижня – до 8 серпня. Тетяна Гуменна, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. І це вся інформація на цей час. Я бажаю вам гарних вихідних і лише приємних новин. До побачення!